Ну, поки що там так. Значить, журналіст довірився Станиславу Станіславовичу, що так воно є. Я, наприклад, не так. Ще раз виступаю. Якщо вам хтось щось сказав, це означає тільки те, що вам хтось щось сказав. Може там сорок, тільки я знаю. Да. Тому я прошу Станиславу Станіславовичу показати мені те, що написано. Вони кажуть, закон такий, то стаття така, то я тут. Я тоді можу вже апелювати до суду, що ти хочеш. В законі такому, я там цього не знайду. Ну, може, знайду, але я трачу трибуну. І шукаючи, ставлячи якусь документацію. Значить, дізнався я, саме тому станцію. Я вмірив, я знаю, установив, кажуть, що нема хвилювання, закон не порушує. Цей Лесін каже, за правилами туалет має бути за 20 метрів, але через чину забудову норми можуть бути змінені рішенням відповідної комісії. Ми почали шукати комісію, але ми ще не знаємо, чи таке справді в законі є. Ми знову вірили Лесіну. Він сказав, ми зафіксували це як факт. Мушу сказати, ні, це написано. У нас є постанова Кабміну, де написано, що 20 метрів. Де написано, що відповідно є за 40, ну, 10 метрів. А може там написано будь-як, але не менше 15. Ну, ми ж не знаємо, так? От, і може вже на цьому етапі все розвалиться, а все його стратегія. Після чого вона вирішує, тут ми шукаємо комісію, так? Я вирішую, треба давати запит міську раду офіційно. Прошу надати, там і не знаю. Причому я, що мені зразу всіх зайців, я можу просто подати міськраду, таке-то 20 метрів. Одна, згідно з постановою такої, то має бути там стільки-то метрів. Я не можу зараз такий запит написати, тому що я не напишу, що саме підінстанція мені по телефону. Ну, такий запит не пишу. Я пишу по сенатній норму закону. І для того вони мені щось відповідають, і директор комунального підприємства каже, що я не знаю, що законні. А, вони кажуть, що немає більше не збудувати. Треба десь їх пошукати. Я не знаю, може там є ще місце, де можна зробити збудувати. Понятно? Бо він нам показав, що тут справді тільки 10 метрів. А може, якщо вліво повернутися, там 100 метрів зону. Ну, тут же не на фото. От. І після того, ну, кажуть, що там смерділо, і цей протоферич каже, я, звичайно, хочу сказати, що це не моя компетенція. Ну, є сумнів у мене, що це не компетенція начальника парку. Після цього, коли я зробив усі річності, я дізнався все, отримав і так далі, тоді я вже, бо якщо один запит написати, скажіть мені, скільки коштує тут підрядник, 10 метрів і так далі, так один будуть відповідати річні. Чому? Тому що згідно закону, якщо ти складне питання ставиш, може відповідати на 5 днів, а 20, а ти потім забуваєш. Ну, краще це розбивати на кілька запитів основною сюди, так, чи решта. Після того, як я зібрав основну базову інформацію, я вже починаю справді, там, якщо в мене є час спілкуватися з батьками, міжнародний досвід і так далі. Тобто це вже ті речі, які мені прикрашають текст, але в кожному випадку мені вже базові цілі. Так от, якщо будь-який тернопільський журналіст вже після того, як воно все вирішить, зробить цю роботу і вийде через два тижні з цим текстом, то от його, і навіть напише, що ми прочитали в газеті 20 хвилин, ми вирішили допомогти, не допомогти туди. Ми молодці, 20 хвилин молодці, а ми тут трошки далі. То і 20 хвилин буде щасливо, так? Тому що вийшли, як послали, і так далі. Але тут 20 хвилин забудуть за секунду, тому що ваш цей розриває, бо там точно є якісь там порушення, проблема. Інтерв'ю ж можна питати вже, якщо представлю комісію, щось приймала. Тобто вже ходити до тих депутатів, які комісії питати, ви взагалі бачили цю фотку? Вам як? Ну, я не знав, я не тут, ну, це вже, тоді вже, якби так, емоційні фактажі. Але ти не маєш основного факту, ти не маєш емоційніше. Тобто, як коли я казав, що ексклюзивні факти з'являються з інших світ, то це все, зібравши цю інформацію, це абсолютно інший факт. Ну, просто абсолютно.